Ой, так. Я считаю правильно, потому что, ну, животное это как семья, то есть это получается, его нельзя никак отделять, нельзя оставлять. Якщо є собаки, які маленькі, тобто не, вони не агресивні, не кидаються, то нічого страшного. Якщо той люди, якщо велика собака, теж не проблема. Ну, намордника одіти, як би не проблема. Взагалі нормально я до цього ставлюсь, але якщо це, наприклад, велика собака, якась, то хотілося б, щоб вона була поруч з власником і там в ошейнику, що там в наморднику, якби. А так, в принципі, позитивно. Ну а куда его денешь, если она маленькая, там не алабажишь, там, я думаю. Ну, але за новими нормами і великим собакам також можна перебувати в укриттях, тільки з дотриманням санітарних норм і щоб вони були в намордниках. Раді Бога, це член сім'ї. Я вважаю, що це так і повинно бути. Хай люди беруть ті намордники, що щось і будуть. Та що, воно ж твоє родне. Позитивно, якщо тварина, ну якщо собака це в наморнику, то тоді позитивно в цілком.